Серед білого дня у центрі Хмельницького яблуку ні до впасти. І це в основному не через залюднені вулиці, а велику кількість автомобілів та відсутність місць для паркування. Наприклад, нещодавно на Кам'янецькій відкрився новий торговельний комплекс-квартал, але без місць для паркування. Через це малолюдна та майже завжди незавантажена вулиця Вайсера наразі переповнена. Цей торговий центр працює тут вже понад місяць. Саме він міг би стати вирішенням проблеми щодо паркування у центрі Хмельницького. Адже тут передбачено 200 паркомісць. Вони будуть розміщуватись на 3-му та 4-му поверхах. Та, як ви бачите, тут і досі йдуть ремонтні роботи. Чому ж це будівництво триває, якщо торговий центр вже місяць як працює, ми поцікавились в Держархбудінспекції. Там пояснили, об'єкт має кілька черг будівництва. Там є декілька земельних ділянок і об'єкт розбитий на будівництво окремими частинами, окремими комплексами. Тобто на кожну частинку видані містобудівні умови, обмеження були окремі, окремо розроблений проект і окремо на кожну частину набуто право на виконання будівельних робіт. На сьогоднішній день декілька частин вже прийнятих в експлуатації, решта ще добудовується. Оскільки автостоянка у торговельному центрі квартал не працює, водії паркуються поряд, як заманеться. Незадоволені такою хаотичною стоянкою жителі Хмельницького. Не влаштовують. А чому і як можна повпливати на вирішення цієї проблеми? Стоянку зробити. Ну, потрібно думати торговому центру, я думаю, цю проблему вирішувати. Раніше такого не було. Машин повно і вже робиться затори. Магазини магазинами швидко займають місця, все, а парковки таке діло. Вкрай не подобається, але ми сподіваємося, що воно розрішиться за счет парковки. Я працюю в сфері обслуговування. Кожен клієнт, коли приходить, він край возмущається тим, що він не може поставити тут машину, приходиться десь на окраїні ставити, сюди добиратися пішки. Керівництво торговельного центру запевняє, вже найближчим часом паркінг запрацює, що дозволить звільнити вулицю Вайсера від автомобілів. Паркінг розрахований, він йде в 3 рівнях, на 3 поверхах, і розрахований 50-60 машин на кожному поверсі. Плануємо на кінець слідуючого тижня. Це я беру з запасом, я думаю, що вийде і раніше, але якщо знову-таки не підведуть будівельники. Будь-які хмельничани зможуть користуватися, ясно, що на ніч, звичайно, ні, тому що ми несемо відповідальність, буде охорона здійснюватись. Якщо на ніч, то це буде платно. Проблема з місцями для паркування в обласному центрі не нова. Аби вирішити її, місцева влада від забудовників вимагатиме забезпечення споруд паркінгами. Коли будуєш будинок, ти обов'язково маєш забезпечити необхідну кількість паркомісць для мешканців будинку, ну і для, скажімо так, і оточуючої території. Така сама вимога буде ставитися і вже ставиться перед комерційною забудовою торгового центру. Та поки що втілити це у життя у можновладців не вдалося, тоді коли у залюднених європейських містах цю проблему вдається вирішувати. До прикладу, у столиці Румунії Бухаресті встановили так званий смарт-паркінг. Найпростіший з них розрахований на 16 автівок на площі 6,5 на 5 метрів. А у сусідній Польщі припаркувати своє авто можна лише у визначеному для цього місці за відповідну суму. Поляки завжди кладуть талончик, де вказаний час стоянки і підлобове скло свого автомобіля. Це потрібно для працівників служби, котра перевіряє дотримання правил. Якщо талон буде відсутній, колеса транспортного засоба будуть заблоковані спеціальним пристроєм. В Україні загалом та у Хмельницькому, зокрема, поки що не знайшли дійсно дієвий алгоритм вирішення проблеми з паркуванням.